Мої вітання. У прямому ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко, сурдопереклад Ганна Костікова. І у цьому випуску ви побачите наступне. На одному із житлових масивів у Дніпрі у повітрі перевищена норма діоксиду азоту. З початку цього року наша система моніторингу, онлайн-моніторингу, вона фіксує таке помітне перевищення концентрації цього забруднювача. У дніпровських школах нове меню та ціни у їдальнях. Ніхто з нами не советувався. Ніхто з нами не радився. Це обурює найбільше. Ніхто не радився ні щодо підвищення цін, ні щодо меню. У Дніпрі на житловому масиві «Перемога-4» з початку року постійно перевищені граничні норми діоксиду азоту за середньодобовим показником. Про це розказав еколог Олексій Інгурець. За його словами, він щодня моніторить заміри. За перші 10 днів нового року норма була перевищена у 4 рази. Станом на сьогодні ситуація не змінилася. Діоксид азоту – забруднювач повітря, утворюється у процесі горіння. Основними джерелами є великі підприємства, автотранспорт, твердопаливні котли та котельні міста, сказав еколог. Еколог Олексій Гурець проводить постійний моніторинг рівня забруднення повітря різними речовинами. Розповів, з початку нового року рівень діоксиду азоту на житловому масиві «Перемога-4» зріс. При середньодобовій гранично допустимій концентрації у 40 мікрограм на метр кубічний система фіксує 200. З початку цього року наша система моніторингу, онлайн-моніторингу, вона фіксує таке помітне перевищення концентрації цього забруднювача, зокрема на місці виміру на Перемозі 4. Це район Перемога, район Кільця. Тут ви якраз можете бачити ті ж самі дані, наприклад, NO2 діоксиду азоту, які вимірюються зараз тут у приміщенні. І навіть тут у приміщенні ми бачимо, ну, такий високий рівень. Загально NO2 є речовиною, яка впливає на дихання, тобто пульмотоксикантом, яка може негативно впливати на процес зовнішнього дихання, тобто на стан легенів і стан нашої респіраторної системи. Додам, це також негативно і для не тільки для людини, а для й довкілля, тобто підкислення, воно негативно впливає і на рослини, ну і навіть на наші будівлі. Мешканець житлового масиву «Перемога-4» Денис Виноградов каже, екологічною ситуацією у місті не задоволений. Наприклад, коли йде дощ, на курці такі плями осідають. Можливо, це кислотні дощі, чи ще щось, я не знаю. Я, наприклад, вважаю, що це серйозна проблема для нашого Дніпропетровська. Інший мешканець «Перемоги-4» Віктор Бойко вважає, повітря на житловому масиві не сильно забруднене. В нас ще не сильно так загазовано, я вважаю. А ось там, де завод Петровського, ось там так. А в нас нормально все. Директор департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради сказав, за даними департаменту, перевищення показників діоксиду азоту немає. Нашого посту на перемозі немає. Наш пост стоїть в Новокодацькому районі, неподалеку від заводу імені Петровського. Ми контролюємо там рівень діоксиду азоту, сірку та пил. У нас в рамках норми. Андрій Фельченко, Олександр Шалдибін, Павло Черненко. Новини 51-го. 16 січня Україна вшановує пам'ять бійців, які загинули за час оборони Донецького міжнародного аеропорту. Летовище мало стратегічне значення. Бої за встановлення контролю над ним тривали між українськими військами і терористичними збройними формуваннями із травня 2014 по січень 2015. Загалом оборона Донецького аеропорту тривала 242 дні. Захисників аеропорту прозвали кіборгами. 18-21 січня 2015 у результаті підриву терміналу загинули 58 українських бійців. 21 січня того ж року командири прийняли рішення вивести Збройні сили України з нового терміналу. Цей об'єкт був повністю зруйнований і непридатний для оборони. Загалом, захищаючи Донецький аеропорт, загинули понад 200 українських бійців. У школах Дніпра змінилося меню та зросла ціна на харчування. За словами Тетяни Пономарчук, заступниці директора компанії «Контракт Продрезерв 5», що організовує харчування, вартість збільшили через інфляцію. Подробиці у наших кореспондентів.
Донька Олени Лахової навчається у 34-й школі у 2-му класі. Олена каже, що у грудні провели анкетування щодо меню та ціни харчування у навчальному закладі. У нас була розіслана на початку грудня 2018 року анкета з проханням проголосувати, які харчові продукти прийнятні саме для моєї дитини. Це була, ну скажімо так, анонімна, проте адресна анкета. І закінчувалася вона питаннями, скільки ми готові сплачувати за якісне харчування, і були варіанти відповіді. Особисто я поставила в сторону збільшення ціни, тобто за якісне харчування. Син Сергія Шерстюка навчається в 3-му класі школи номер 10. Сергій каже, що про зміни в меню та підвищення цін його ніхто не попереджав. Ніхто з нами не советувався. Ніхто з нами не радився. Це обурює найбільше. Ніхто не радився ні щодо підвищення цін, ні щодо меню. Якщо в цьому брали участь представники батьківського комітету адміністрації, якщо я правильно висловлюся, хто вони такі, ми їх ніколи не бачили. Знаємо, що проводили якесь анкетування, лише чули про нього. У нас його не проводили. Як такого анкетування у нас не проводилося. Ми надіслали інформаційний запит на ім'я міського голови Бориса Філатова щодо дозволу на зйомку їдальні та харчового блоку в 10-й та 34-й школах. Нам відмовили. Причину не назвали. Натомість запропонували зйомку у школі номер 140. Зараз у нас менше жареного, але більше духової, парової. Зараз у нас буде каша гречана розсипчата, от у нас контрольне блюдо, салат з кукурузки з зеленим горошком, відбивна курина, хлібушек і компотик. Організацію харчування в начальних закладах міста займається компанія «Контракт Продрезерв 5», яка виграла тендер для 339 шкіл та дитсадків Дніпра. Впродовж 2018 року батьки за власної ініціативи отримували анкетування стосовно різноманіття меню, каже Тетяна Пономарчук, заступниця директора компанії. Додає, ціни виросли через інфляцію. Ось що з цього приводу говорить економістка Марія Куцинська. Якщо аналізувати заклади освіти та подорожчання ціни харчування за видами, то є декілька ситуацій. Зокрема, якщо ми кажемо про ясла та дитячі садки, збільшення вартості дорівнює 11%, що відповідає інфляційним процесам в Україні. Однак, стосовно шкільних закладів є окремі питання. Подорожчання ціни харчування молодших класів складає 48%. Стосовно харчування для старших класів – це 58%. Ціна на харчування у школах різна, в залежності від меню, яке обрали батьки. Для пільгових категорій – однакова, каже Тетяна Пономарчук. Бюджет, пільгова категорія. Пільгова категорія дітей – діти учасників бойових дій, малозабезпечені, сироти і так далі. Перший та четвертий класи – 19 гривень 3 копійки, та п'ятий та одинадцятий класи – пільговики – 24 гривні 63 копійки. Для розробки нового меню створили робочу групу. Дуже багато було претензій і пропозицій з боку батьків, особливо в таких соціальних мережах. Тому розпорядженням нашого голови в серпні місяці була створена робоча група, яка мала за задачу створити нове меню на 2019 рік для дітей дошкільного віку, для дітей школи і для дітей, які перебувають в групах продовженого дня школи. Учасниками цієї групи були голова батьківського комітету Ісаулов Володимир Олександрович, учасниками групи були лікарі, дієтолог, інженер-технолог і представники батьківської громади. Адміністраторка батьківської спільноти у соцмережі «Освіта Дніпра» Олена Зєєва також увійшла до цієї робочої групи. Каже, що обговорювали саме різноманіття меню. Так, як група «Освіта Дніпра» на тот момент, коли создавалася ця комісія, було більше 15 тисяч чоловік. Це родителі Дніпра, які мені безразлично, судьба там, і образування, і питання, ну, различних общешкольних і садиковських вопросах. Поэтому із-за такої многочисленности, нашу групу, представителя нашої групи пригласили участвовать. По поводу стоимости меню, ми не можемо влиять, не могли никаким образом влиять на стоимость, потому что калькуляцию
обсчитывает бухгалтерия департамента гуманитарной политики, формирует себестоимость каждого блюда. Тетяна Загора, Павло Черненко, Віктор Якушин. Новини 51-го. У Кривому Розі на громадських слуханнях обговорювали реконструкцію відділення розливання сталі на металургійному комбінаті «Арселор-Мітал». Екологи, промисловці, науковці, представники Міністерства екології та природних ресурсів України говорили про вплив нового виробництва на довкілля та здоров'я містян. Які зауваження висунули екологи у сюжеті наших криворізьких кореспондентів? Чому ви розпочали свою плановану діяльність в порушення закону України про оцінку впливу на довкілля? А ви цю діяльність вже розпочали будівельними роботами. Скажіть, будь ласка, чи не є це зухвалим порушенням закону? Будівництво двох машин безперервного лиття заготовок на території Криворізького металургійного підприємства «Арселор-Мітал Кривий Ріг» на завершальному етапі. Його розпочали влітку 2018 року. 15 січня 2019 провели перші громадські слухання щодо цього проєкту. Місцеві екологи вивчили 579 сторінок звіту про те, як вплине нове виробництво на довкілля та містян, і знайшли неточності та порушення, говорить Олександр Скакальський. Зібралися на громадські обговорення планованої діяльності, яка фактично відбувається, на наш погляд, тобто на етапі будівельних робіт, не на етапі експлуатації обладнання. У Міністерстві екології та природних ресурсів не надали висновку на звіт щодо того, як вплине нове виробництво на довкілля, сказали декілька екологів під час слухань. Головний юрисконсульт Арселор Мітал говорить, проблема у тому, що закон про оцінку впливу на навколишнє середовище не містить чітких критеріїв виконання процедур та допускає тлумачення понять. Зокрема, немає і чіткого розуміння, як проводити післяпроектний моніторинг. У нас є діючий дозвіл на виконання будівельних робіт. Якщо вдаватися в деталі, то їх досить багато. І відповідно ми думаємо, що варто було би на це питання дати письмову відповідь, аби не було зловживань з боку присутніх і неправильного тлумачення нашої правової позиції. Еколог Ганна Амбросова каже, звіт, представлений промисловцями, не дає відповіді на питання, чи стане підприємство викидати у повітря більше забруднюючих речовин. Ми не побачили на нього відповіді, тому що не було проведено багато досліджень. Документи не відповідають вимогам закону. Розроблені вони, аби як, щоб було зроблено. Насправді ці документи не містять необхідної інформації. Не содержать необхідної інформації. Начебто, на перший погляд, нормальна технологія, сучасна, те, чого потребує, вимагає на сьогоднішній день громадський світ металургійного гіганта. І в той же час багато невідповідностей у самому документі, які викликають більше питань. Тобто нема питань до самої технології. Є питання до того, яким чином обраховано той самий вплив на довкілля, чи відбудеться збільшення викидів, чи відбудеться зменшення викидів. На мою думку, це викликає якраз занепокоєння, тобто підприємство, це має ознаки маніпулювання якимись поняттями. І викликає тривогу те, що якщо більш відверто надавалися відповіді, то, напевно, менше було питань, було більше конструктивних пропозицій вже саме до планованої діяльності, а не до звіту там на тих сторінках щось там виправити і так далі. 69 зауважень та пропозицій. Таким є результат громадського обговорення. Представник Міністерства екології та природних ресурсів сказав, що усі пропозиції у профільному міністерстві вивчать та проаналізують. У проєкт реконструкції працюючого на «Арселор-Мітал Кривий Ріг» відділення безперервного розливання сталі компанія інвестує 144 мільйони доларів. Це один з найдорожчих проєктів, йдеться на сайті компанії. На підприємстві хочуть запровадити нові технологічні лінії машин безперервного лиття заготовки. Вони мають замінити застарілі технології. Марина Яйцова, Артем Кравченко. Новини 51-го. На цьому випуск завершено. Бережіть себе. Побачимось в ефірі Суспільного мовника Дніпра.